Пане Михайло, роз'ясніть, будь ласка, ситуацію, тривожна вона на ваш погляд чи ні, щодо розділення фінансової допомоги США на Україну та Ізраїль, оскільки багато хто з експертів говорив, якщо допомога буде розділена на Україну і Ізраїль окремо, то Україна отримає значно менше, ніж хотілося б, якщо б це було пакетом. Допомога не буде розділена. Це питання внутрішньої дискусії в Сполучених Штатах. Давайте будемо відвертими. В Сполучених Штатах останні роки в ЗО-10 йдуть достатньо тяжкі політичні кампанії, але це внутрішня політика, це прояви демократії. Вони дискутують, наскільки Сполучені Штати мають залишатись, на мій погляд, глобальним лідером, тому що, і тут я перехожу, немає окремо Ізраїлю, окремо України. Є одна велика війна, яку ведуть країни, скажімо, з авторитарним компонентом проти цивілізованого суспільства, демократичного суспільства. Росія є головним донатором нестабільності глобальної. І, безумовно, ви не можете вирішити проблему Близького Сходу, наприклад, чи там, наприклад, Центральної Африки, не вирішивши проблему Російської Федерації, яка, ще раз підкреслюю, є вкрай зацікавленою в тому, що були прояви такі, як на Близькому Сході. Вони в це інвестують напряму, опосередковано, через Іран. Вони приймають безпосередню участь у консультації того ж Хамасу, вони приймають безпосередню участь у підготовці того ж Хамасу, у плануванні операцій того ж Хамасу і так далі. Росія це буде далі і далі збільшувати і масштабувати свою участь у подібних проявах по всьому світу. Тому ви не можете, профінансувавши Ізраїль, завершити те, що на Близькому Сході. Ви можете, профінансувавши Україну, збільшивши навпаки допомогу Україні, вирішити питання Близького Сходу. Це очевидно. Але про це треба постійно нагадувати і говорити. І, до речі, я скажу, що сьогодні, знову ж таки, я бачу абсолютно здорову дискусію в американському суспільстві. Вони блокують, наприклад, надання окремо допомоги Ізраїлю. І вони проводять роботу для того, щоб був загальний пакет, де буде і допомога Україні, і допомога Ізраїлю. Я думаю, що так воно і буде. Тема виборів в Україні, вона нікуди не зникає, періодично її піднімають. І, знову ж таки, пан Андрій Єрмак сказав, що дійсно іноземні партнери, вони не насаджують свою точку зору так, щодо проведення виборів, необхідності саме проведення виборів, але запитують, чи це можливо, чи це ймовірно, наскільки ми готові, наскільки взагалі готова Європа до всього цього. Чи зрушило з мертвої точки вирішення цього питання? Чи можна його вже закрити? Ми не закриємо з вами, тому що будь-яке питання, яке є в демократичному суспільстві, воно буде періодично дискутуватися. Це нормально. Для демократії важлива суспільна дискусія по будь-якому питанню, навіть якщо ці питання складні. Головне, щоб ці дискусії були без спекулятивного компоненту, без ультимативного компоненту. Буду робити посилання на президента, який чітко сказав, не на часі сьогодні вибори. Очевидно, чому. І тоді перейду до позиції. По-перше, немає консенсусу в суспільстві щодо необхідності обов'язкового виборчого процесу. Друге, немає на сьогоднішній день можливості вирішити ключові проблематики, які породжує виборчий процес. Це перше, забезпечення безпеки в цілому по країні з урахуванням, що Росія атакує територію всієї країни. Друга, це безумовно, як проводити вибори на прифронтових територіях, там, де йдуть бої. Третє, як нам дати можливість людям голосувати, тим, хто є і внутрішнім переселенцем, внутрішньо переміщеною особою, і тим, хто виїхали за кордон. Це треба міняти реєстр, треба обновлювати, апгрейдити реєстр виборців, треба дивитися, як ми можемо організувати логістичний процес голосування. Інша складова дуже важлива, як забезпечити право голосувати і бути обраним, наприклад, тим, хто сьогодні знаходиться безпосередньо на полі бою. Є ще окрема складова, як налагодити процес спостерігання для того, щоб дійсно вибори були визнаними максимально коректними і демократичними і так далі. Як це все профінансувати, як проводити агітаційні кампанії, як не в рамках цих агітаційних кампаній не отримати те, що достатньо є типовим для українського політичного процесу хайпу, образ, компроматів і так далі. Щоб не скотитись до цього всього і так далі. Тобто є багато питань, які потребують обговорення, вирішення і так далі. На сьогоднішній день всі ці питання не мають рішень. Якщо немає рішень і немає консенсусу у суспільстві, і є розуміння, що під час військового стану і президент, і інші органи влади залишаються легітимними, безумовно, залишаються легітимними, і демократія продовжується як концепція, то поки що таке рішення, про яке я сказав президент.
Як ви ставитесь до того, і ми з вами про це вже говорили, що от у місцевих рад будуть забрані, так? Я боюся помилитися, ПДФО, нібито так? ПДФО, так. ПДФО, так, дякую, що виправили. Як до цього ставитися, і що це означає для місцевих рад, що це означає для бюджету, чи не будемо ми тепер бачити, як, вибачте, замість покупки дронів, про які ви сказали, у нас перекладають бруківку, фасади фарбують і тому подібне. Будемо мати надію, що цього не побачимо. Це взагалі для мене дивно, тому що президент неодноразово звертався до очільників місцевих органів влади. В принципі, до місцевих. У нас все ж таки децентралізація. Це дійсно нормальна конфігурація, коли спільноти на місцях самі вирішують, що є для них пріоритетним з точки зору фінансування, да, в рамках бюджету, місцевого бюджету. І це взагалі мені подобається ця формула, це файна формула, яка дозволяє людям жити в більш-менш комфортних умовах. Ну, тобто, збільшувати комфортність місця проживання. Але під час війни, і про це неодноразово на різних майданчиках говорили президент, в тому числі, ну, робіть для себе пріоритизацію, правильно. Ну, дивіться, ну, ми під час війни, ми маємо зменшити видатки з точки зору, як ви говорите, бруківки, давайте будемо так говорити, і збільшити будь-які видатки, як це можна зробити щодо потреб армії. Це ж очевидно. Ну, ми або виграємо війну, а після цього так, в нас сьогодні може бути зменшена комфортність проживання з урахуванням того, що ми живемо під час війни. Але треба ж пріоритет правильно ставити. Війна на першому плані. Ми маємо виграти свою війну. Ми маємо довести, що є суб'єктними, і маємо консолідовано до цього підходити. І президент давав можливість, в тому числі місцевим органам влади, прийняти для себе це рішення. І для мене загадково це виглядає, коли ви внутрішньо не готові собі сказати, а навіщо мені стадіон? Ну, може, завтра він вже не буде потрібний нікому, тому що завтра так будуть окупанти. І на цьому стадіоні можуть просто вбивати людей, робити катівні, гвалтувати і так братські далі. Братські могили і так далі. Да, братські могили і тому подібне, центри фільтрації і так далі. Тобто, може, спочатку ми виграємо війну, а потім стадіон. І я думаю, що спільноти на місцевому рівні б якраз би це вітало. Але, ви знаєте, це як і про корупцію, коли я говорю, це ж питання внутрішнього виховання. Це питання ваших внутрішніх етичних, засадничих, базових цінностей. Я би сказав, пане Михайло, відмивання, навіть, а не виховання. І відмивання також, певно, але це, знову ж таки, ми тоді переходимо до корупційних складових. Тому що, коли говорять, держава має опікуватись антикорупцією, так, держава обов'язково має опікуватись антикорупцією. По-перше, вона має зменшити свої розподільчі функції, а по-друге, вона має правильно сконструювати антикорупційну вертикаль, щоб вона мала повноваження, достатні для того, щоб будь-кого догнати і посадити, і так далі. Але є ж друга складова. Ви ж праві. Якщо ти хочеш побудувати свою роботу на рівні там місцевого органу влади чи на рівні якогось іншого органу влади, щоб відмити якісь кошти, кинути їх на якусь там компанію, до якої ти маєш опосередковане відношення, ну це ж твій вибір, правильно? Це ж ти хочеш зробити, це ж тебе не примушує це зробити. І от для того, щоб позбутися цього, певно, наші парламентарі продискутували і проголосували щодо перерозподілу місцевих бюджетів. І останнє запитання, ну, постійно, ми з вами вже неодноразово обговорювали так само, виникає інформація про якусь відставку, зараз знову мусують тему про відставку Залужного. Ну, для чого це робиться? Чи є це ІПСО? І це не питання ІПСО чи ні ІПСО. Безумовно, для росіян дуже важливо, щоб ми мали тут колотнечу серед військового чи військово-політичного керівництва і так далі. Вони будуть закладатись, масштабувати. Але це традиція, знову ж таки, української політики, політичного процесу. Тут весь час когось відставляють для того, щоб на цьому спекулювати. Причому це, як правило, роблять люди, які не мають доступу до інформації, не мають доступу до інсайду. Але за рахунок цього, що вони про це постійно говорять, вони начебто отримують там якийсь певний медійну увагу. Я би сказав так, це буде продовжуватись, це буде постійно. Спекуляції є традицією українського політичного процесу, навіть попри те, що війна, здавалось би, мала б започаткувати іншу культуру політичної дискусії. Але ні, тому спекуляції будуть продовжуватись, відставки будуть постійні. Але зафіксуємо реальні справи, які є на сьогоднішній день. Перше, ніяких відставок ніхто не планує і не планував. В тому числі щодо головнокомандувача. Друге, головнокомандувач
спілкуються на рівні політичного керівництва, на рівні Верховного Головнокомандувача, президента країни щодня в різних форматах. Це і військові кабінети, і ставки, і селектори щодо забезпечення армії. І, безумовно, я перехожу в третій пункт, в рамках цих спілкувань йде постійне обговорення, як ми коригуємо свою стратегію, а в рамках стратегії, як ми коригуємо ті чи інші тактичні потреби армії, чи та інші тактичні, тактично-оперативні заходи, які армія має вчиняти на тому чи іншому напрямку. І нарешті четверте, я не думаю, що ми маємо якось агресивно сприймати традиційно для українського суспільства любов до конспірології. Ми маємо спокійно пояснювати, десятий чи в сотий раз, що немає конфлікту, немає спроби когось там зняти, відставити і так далі, і що є абсолютно коректна, синхронізована робота на рівні президента, ну і відповідно інших вже структур держави. Дякую.